В цьому відео я хочу висловити свою глибоку повагу до нашої незалежної держави, яка здобула свободу та незалежність. Наша Україна – це країна сміливих та мужніх, де наукові досягнення та освіта є запорукою майбутнього успіху. Мала академія – це місце, де молоді розуми зустрічаються для пошуку знань та розвитку науки. У нашій освітній спільноті ми прагнемо відродити та вшанувати нашу національну спадщину, спрямовуючи молодих дослідників на шлях досягнення. В цьому відео я закликаю всіх вас долучитись до спільного зусилля для підтримки науки та освіти в Україні. Нехай наша злагода, знання та мудрість ведуть нас до нових висот і сприяють зміцненню нашої держави. Бо разом ми – майбутнє України. З Днем Незалежності! Слава Україні та слава Збройним Силам України!